Уся історія мого каналу та теми, яким присвячені мої відео, могли б бути зовсім іншими, якби не одна випадкова подія, яка трапилась у моєму дитинстві. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом певний проміжок часу і бачили більше одного відео, то ви могли помітити, що переважно мої історії основані на спогадах. Я розповідаю про враження від ігор та те, якими я їх пам'ятаю із дитинства. Особливо це характерно для ретро-проєктів та й просто ігор, у які я грав 15 та навіть і 20 років тому. Мені складно повірити, але такі вже теж є. Я про них розповідаю, але дуже рідко показую саме той диск, з якого я гру встановлював, або картридж, на якому грав. Виключенням є лише перші дві гри з оригінальної трилогії Stalker та певна кількість піратських DVD-дисків із так званими антологіями. Також майже ніколи не демонструю інших цінних речей, які були для мене важливими у той час та повпливали на те, яким я є зараз. Ви запитаєте чому, а я вам відповім, що їх більше немає. Щось просто загубилось із плином часу, але основну частину артефактів мого дитинства поглинуло полум'я. Вони згоріли. На межі десятиліть, орієнтовно у 2010-му, малий Андрій почав відчувати, що його вподобання помаленьку, але змінюється. Величезна кількість речей, які дуже йому подобались буквально 2-3 роки тому, стають йому не до вподоби і більше не приносять того задоволення, яке приносили раніше. Поступово він сам почав усвідомлювати, що дорослішає, і хоче він цього чи ні, але прийшла пора прощатись із усім, що наповнювало його дитинство величезною кількістю позитивних емоцій. До речі, у той період герой нашої розповіді виглядав приблизно ось так. Це фото зроблено трошки раніше, у 2008-му, але у майбутньому природа вирішить йому підіграти, і він ніколи не буде виглядати на свій вік. Забув. Тому впродовж цієї розповіді можете уявляти ось такого юнака і точно не прогадаєте. На початку проходження гри під назвою «Життя» малий Андрій досить швидко усвідомив, що не зможе отримати усе, що створило людство, тому потрібно навчитись обирати найкраще та берегти те, що уже маєш. З плином часу таке мудре, як для юнака рішення, призведе до того, що йому вдасться накопичити у себе досить велику кількість цікавих речей, які кардинально повпливають і на те, ким він стане у майбутньому. Ним. Ви зрозуміли. Він мав багато цікавих іграшок та великий набір Лего, настільні ігри, які у той час дуже любив, книги та навіть трошки коміксів, аудіокасети та плеєр із навушниками, на якому їх слухав і відчував себе дуже крутим, та багато журналів із постерами початку нульових. Відеокасети із придбаними фільмами по 20 гривень та власноруч записаними на них аніме, які дуже рідко, але показували на українському телебаченні у той час. До речі, саме так він і познайомився із всесвітом Гайвера, який у майбутньому стане улюбленим його аніме-персонажем та історією, яку він періодично буде передивлятись протягом багатьох років в усіх можливих форматах. What's happening to me? I'm changing! It's alive. Наклейки із жувальних гумок та дуже багато інших важливих атрибутів дитинства, які сформували не лише його, але й ціле покоління дітей, чиє дитинство випало на початок 2000-х. Одного дня малий Андрій виклав усе своє багатство у великій кімнаті, оглянув ніби востаннє і зібрав у велику коробку від пилосмока та декілька інших ємностей. Зазначу, що у той час ще не було транспортних компаній і не можна було просто піти у будь-який момент і придбати необхідну кількість коробок бажаного розміру. Усі ці скарби за декілька підходів він переніс на горище літньої кухні, так би мовити, на зберігання, щоб повернутись до них через багато років. Але сталося не так, як гадалось. Ці події відбувались осінню, а вже ближче до зими приміщення, під дахом якого зберігались ці священні реліквії, почало опалюватись, і то досить активно, бо зима була достатньо суворою. Сьогодні у це складно повірити, але у моєму дитинстві всього лише якихось 20 років тому зими були із снігом, а позначка термометра могла опускатись і нижче мінус 20. Так, всього лише декілька разів за зиму, але важливим є сам факт. Оце відчув себе дідом.
Одного дня, перебуваючи у школі на уроці української мови та літератури у директора школи, я отримав дзвінок від сусідів, які повідомили, що у мене вдома була пожежа. Із родини я першим прибіг додому і застав не дуже веселу картину. Пожежники вже виконали свою роботу і збирались їхати. Я пробрався через гори снігу, змішаного із водою до епіцентру подій, і помітив, що у дворі особливо нічого не постраждало, окрім власне приміщення із грубкою, яке опалювалось. Дах було пробито саме у тому місці, де Андрій зберігав артефакти своєї юності. Відповідно, те, що не згоріло одразу, було залито водою, а потім замерзло. Нагадаю, що на дворі була зима, а вночі мороз. Хто знає, можливо, наявність усіх тих речей поблизу димаря і стала причиною тієї пожежі, але це вже не має значення. Важливо, що ніхто не постраждав, і збитки ніби були не такими вже й значними, окрім одного сумного факту. Ось так, через прикрий збіг обставин, буквально за мить Андрій втратив величезну кількість речей, які були для нього цінними. А ви, мої глядачі, втратили десятки цікавих історій, які я вже ніколи не зможу вам розповісти. А поки Андрій зайнятий дуже важливими справами, саме час підписатись на його інстаграм за QR-кодом на екрані або посиланням у описі під відео. Повірте, там дуже багато цікавого. Я не зможу показати вам той один єдиний великий набір Лего, який був у мене в дитинстві, та декілька крутих біоніків, які хтось подарував малому Андрію, мабуть, на Новий рік. Не покажу вам аудіокасети, які я слухав на плеєрі у дитинстві, серед яких був альбом Метеора гурту Linkin Park, і тим паче ми не дізнаємось, чи був він ліцензійним. Відеокасети із записаними на них серіями дігімонів, завдяки яким я і познайомився із цим всесвітом. Та касетою, на яку ми із братом записували серії черепашок ніндзя, які щовечора дивились на телеканалі ТЕТ о 19 годині або о 19:30. Коли на 1+1 йшов ТСН, то на ТЕТ показували черепашок. Але це не точно. Підлітки-мутанти, черепашки-ніндзі. Не покажу вам декілька крутих настільних ігор, завдяки яким я їх і полюбив. Серед яких була гра у стилі Warhammer, де можна було власноруч будувати ігрове поле, розставляючи стіни та пастки. Там були великі фігурки, якими гравці ходили по картонній локації. Не покажу, бо я не пригадую, як вона називалась. І скільки б я її не шукав, так і не зміг знайти. Ні по фото, ні по описах. А вона була. Як і карткову настільну гру про покемонів, яка випускалась українською мовою, що на початку 2000-х було просто дивом. З тих пір я неодноразово намагався знайти хоча б фото ігрового поля, яке було повністю синього кольору. Але так і не знайшов. І я вже міг би зробити висновок, що це був просто плід моєї багатої дитячої фантазії, якби не той факт, що я дуже добре пам'ятаю, як вона виглядала. Також із тих часів у мене збереглась аж одна картка енергії із тої гри, тобто вона існувала. Як і настільну гру по володарю перснів, яка була у яскравій зеленій коробці. Скоріше за все, що це була якась проста піратська гра, на якій просто надрукували героїв The Lord of the Rings. Але малому Андрію вона дуже подобалась. Також не стало великої кількості фігурок із кіндерів, різних наклейок із жуйок, конструкторів та солдатиків, які навіть на українських аукціонах сьогодні коштують доволі солідних коштів. Ось так, через одну випадкову подію, яка трапилась понад 15 років тому, сьогодні я не можу показати вам величезну кількість культових речей свого часу, які на початку 2000-х мали колосальний вплив на ціле покоління, включаючи і мене. Без усього цього кожен із нас сьогодні був би зовсім іншим, як і наше життя та історія. Але не варто впадати у відчай, витирайте свої скупі чоловічі сльози, бо невеличку кількість артефактів тієї епохи мені все ж вдалося рятувати і зберегти до нашого часу. Їх небагато, буквально 2 жменьки, але кожен із них це справжній скарб свого часу, із яким пов'язані цікаві історії, які я вам розповім ось у цьому відео. Це друга частина цієї розповіді. Зустрінемось там. А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу, підтримку та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна Кімната.